Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз ми знаходимося в Плая де Кармен і я дуже рада, що ви відкрили це відео. А сьогодні ми їдемо в Тулум з Плая де Кармен. Як добре! Як ви знаєте, до мене приїхала мама, і ми вирішили з'їздити, подивитися, чого ж. Це місто таке відоме. До речі, його порівнюють з мексиканським Балі. Навіть кажуть, що ще і краще. Але я чула, що насправді зараз в Тулум дуже багато людей не їздять, тому що вони дуже сильно завишають ціни. І люди бойкотують, можна так сказати, це селище, це містечко, тому що дуже-дуже дорого. А я вам покажу, де ми зупинимося, скільки це буде коштувати, чи варто туди їхати. Дуже цікаво насправді мені, я дуже давно хотіла туди поїхати, і ось нарешті така нагода сталася. Мій турист готов? I'm ready. Так, а у нас тут, це таке, можна сказати, закрите селище, мабуть, не селище, а комплекс, так? І тут є такий спортивний майданчик, є невеликий парк, де люди гуляють з собачками, навіть є басейн і спортзал. Але чому ми не ходимо в той спортзал, мам? Ми ходимо на пляж і там в воді займаємося аквааеробікою. Ось такий комплекс. Є сек'юріті, охорона, треба обов'язково завжди казати, куди ти йдеш, який у тебе номер апартаментів. Кусочок вам басейну також покажу. Ось так виглядає басейн. Зараз подивимося. Бачите, ось так. А ось тут зліва спортзал. Але показувати вам сьогодні його не буду. Викликали таксі, їдемо на зупинку, там, де зупиняються маршрутки до Тулума. Є два способи, та ні, навіть три, мабуть. Та навіть 4, якщо брати також свій приватний транспорт. Можна поїхати на автобусі, це коштує 120 песо. Можна поїхати на маршрутці, це коштує 60, але зараз подивимося. Ми ж також перший раз їдемо. Це я вичитала в інтернеті, так, а скільки це коштує насправді, зараз буду вам показувати. Також можна поїхати своїм транспортом на авто або на скутері. У нас, як ви знаєте, є скутер, але так довго їхати і ще по трасі ми не ризикнули насправді. Але я планую взяти скутер там на місці, тому що щоб було комфортно нам пересуватися. Ось так приїжджаєте і ось тут дуже багато ось таких колективів, вони називаються, маршруточок. Вам тут всі допомагають, кажуть, куди вам йти. І ось тут, мабуть, збираються люди і ви стоїте, мабуть, в черзі. Зараз будемо дізнаватися. І коли збереться маршрутка, їдете. Он, бачите, написано в Тулум. Сіли в маршруточку. Все, як і казали, ці інтернети. 120 за двох, 60 за людину. Дуже швидко. Ми тільки прийшли і нас буквально одразу вже посадили. Черга була, вже люди чекали, але я не знаю, скільки вони чекали. Ми буквально 1 хвилинку, да, мам? Дуже-дуже швиденько. І ще сидимо на передніх місцях. Нам пощастило. Приїхали в Тулум, вийшли трошечки раніше, ніж зупинка остання. Дуже швидко доїхали, десь хвилин 40, мабуть, да? Хвилин 40 десь. Не дуже довго. Зараз хочемо дійти до нашого готелю. Зараз 12 година дня. Це насправді трошки рано, але може в них кімната вже наша вільна і ми заселимося трошечки раніше і потім поїдемо, візьмемо скутер. Я його заздалегідь забронювала, тож сподіваюся, що все буде окей. І ось так живуть місцеві жителі, вимкнули музичку. Йдемо до нашого готелю. Це насправді центр Тулуму. Зараз в Тулумі я бачила вчора, що проходить фестиваль музики. Може ще через це майже все житло було
зайнято. Мені рекомендували взагалі район Лавенда. Якщо неправильно кажу, напишу. Але там взагалі не було доступного житла. Ну, скажімо, з адекватною ціною. Тож зараз шукаємо наш готельчик недалеко від центру. Готель називається Прана. Це ось такий фонтанчик і подивимося зараз, чи заселять нас раніше, чи ні. Сказали, що треба заселитися нам о 3 години, тож зараз будемо йти до байку, взяти байк в оренду і вже потім через 3 годинки десь будемо гуляти, можливо, поїдемо на пляж або ще кудись. І потім вже будемо заселятися, ну і звичайно, що покажу вам готель. Заселилися в готель. Хлопчик, насправді, ми коли хотіли залишити речі, каже, почекайте, подзвонили, сказали, що можете заїжджати в кімнату. Ось така кімната, все достатньо приємно виглядає, є велике дзеркало. Єдиний великий мінус, що немає нормального виду з вікна, тобто тут вікна всередину. Я навіть відкрила, тому що тільки що було прибирання і ще пахнуть засоби. Тобто дивіться, отака у нас вид з вікна. І зараз ще один такий прикол. Тут є холодильник, є також чайочок, можна каву зробити. До речі, можливо, є навіть кава. Ну, мамуль, допоможи мені, будь ласка, відкрити. Є водичка, є кавова машина, чиста, ну, виглядає чисто. Що там? Є кава? Так ми ще й кофійка зранку бахнемо. Є цукор, підсолоджувач. А що це таке? І навіть є вершки. В чому прикол? В тому, що туалет тут, бачите, тобто отут, мати не хотіла, щоб я тебе знімала, отут кімната, а отут туалет. Це називається «Стань ближче до своєї родини». Ну і душ тут такий звичайний. Я насправді не розумію, чому вони не зробили нормально вікно тут, з того боку, щоб люди не бачили, а ти отут сидиш на троні і всіх бачиш. Ну, нічого, ми тут взагалі будемо тільки спати. Є також руфтоп, є також там не джакузі, він сказав, а хот-тюб, тобто гарячі ванни. І басейн, і сніданок з 7 до 10. Ось так. Зараз їдемо забирати байк і досліджувати Тулум. Сама територія готелю достатньо зелена. Є також ось такі окремі кімнатки з гамаками. Подивіться, як прикольно. Я думаю, що ми не можемо цим користуватися. Це для людей, хто живе вон там в кімнаті. І дуже багато зелені. Ми знаходимося прямо, можна сказати, в джунглях. Зараз покажу вам басейн, де відбувається сніданок. Також ресторан працює до 5 вечора. Усього-навсього. Людей не буду знімати, а виглядає це все ось так. Достатньо все приємно. Пішли? Прийшли перекусити. У мами тут смузі. Місце називається, з того боку не видно, покебол. Мені я вам, на жаль, не засняла, але зараз зніму для вас покеболи, які ми замовили. Ось так виглядає покебол. У мене класичний, але не було манго з ананасом, а у мами з локшиною удон і з таким лососем приготовленим. Смачного всім! Все, вийшли з кафе. За все я заплатила 530, щось таке, песос. І зараз вирушаємо нарешті, забираємо наш скутер і будемо їхати, мабуть, що на лагуну. Але зараз подивимося по трафіку і у котрій годині ми туди дійдемо, щоб не було дуже пізно. Тут вже починає трошечки відчуватися вайб Тулуму і насправді я думаю, що ми підходимо до туристичної зони. Ще, бачите, тут будівництво, дуже-дуже багато будівництва. Насправді, зараз будемо дивитися. Neon lights through Uber glass, laughing at our working class. Money's problems fade to gray. Weekend vibes won't obey. Дуже приємні різні кафешки, дуже багато закладів.
кав'ярень. Мені насправді подобається цей район. Напишу район якої вулиці це. Насправді ми вже пройшли так багато місць, де можна взяти в оренду байк, але ми ж домовилися. І там я знаю і ціну, і умови, які потрібно давати депозит, і по відгукам, що там надійне місце. Тож туди і йдемо. Дивіться, також такий закуточок, дуже приємний. Ось. А ми вже трошечки втомилися. Як самопочуття? Мабуть, вже не трошечки, а мабуть, вже втомилися. Так що, їдемо в готель після байку? Їдемо туди казала. Місцевий якийсь парк. Я думаю, що ввечері тут буде дуже приємно гуляти. А зараз, звичайно, що трохи спекотно. Ось шукаємо наш магазинчик зі скутером. А тут, дивіться, прям мені подобається. Дуже приємний такий райончик, але чогось взагалі немає людей. Не знаю, можливо, через це, що зараз жарко дуже, може всі десь відпочивають або працюють. Але взагалі пусто. Ви бачите, класні вулиці, гарні, але пусто. Вон хтось їде на велосипеді один і все. Ось, а ми нарешті йдемо до нашого байку. До речі, ось це місце, де ми орендували байк. Ще навіть немає вивіски, але можу їх рекомендувати. Сподіваюся. І оце наш байк. Довелося з'їздити в готель, взяти наші паспорти. Чому саме? Тому що, щоб взяти байк, треба залишити депозит. У мене чомусь з кредитної карти не знімався депозит, тож треба було віддати паспорт. Я не знаю насправді, як це з приводу законодавства. Так взагалі можна робити, не можна, але ось такі правила в цієї компанії, де ми орендували байк. Тобто мені дали байк, я з'їздила за байком, повернулася, мама мене тут чекала. Шуткував хазяїн цієї компанії, каже, якщо що, я маму виставлю на продажу. І сміється, каже, вона тут улибається, всім подобається. Взяли байк, вже втомилися, вже 3-я година, навіть майже 4-та. І сьогодні, мабуть, що на лагуну ми не поїдемо. Поїдемо, мам, куди? На море поїдемо. Так, також до моря тут їхати хвилин 15. А на лагуну, мабуть, що поїдемо завтра. І також на руїни. Ви всі знаєте, що взагалі Мексика – це батьківщина такої цивілізації, як майя. І тут залишилося дуже багато руїн, дуже багато пірамід. І ось завтра ми поїдемо в археологічний музей, подивимося, можливо, навіть там буде екскурсія з гідом. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Нарешті доїхали до пляжу, не пройшло і півдня. Щось ми дуже довго то доїжджаємо, то збираємося, то втомилися. І нарешті ввечері вже майже 5-та, да? Майже 5-та година вечора. Нарешті доїхали до пляжу. Зараз будемо дивитися, який же він, цей Тулумський пляж. Насправді атмосфера дуже класна. Навкруги все зелено, такі джунглі, така, приємна атмосфера. Мені подобається набагато більше, ніж в Плая де Кармен, це точно.
тут ось, до речі, є мурал. Така була ситуація в Тулумі. Всі бізнеси, вони просто заполонили всі пляжі. І не було доступу до публічного пляжу для людей, хто ось так приїжджає, просто як гість або для місцевих жителів. І вони добилися того, що держава, з місцевим керівництвом, вони зробили ось цей, бачите, пляж. Тобто це публічний вхід не через отель, не через біч-клаб. Тому що усі готелі і біч-клаби хочуть плату за вхід і також мінімальну якусь ціну, щоб ти витратив. І це, бачите, означає, що вони побороли і нарешті вони зробили так, що... Ой, зараз, секунду. І вони зробили так, що тепер місцевим жителям і просто людям, гостям цього міста є доступ вільний до пляжу, що дуже круто, молодці. Так, і називається цей пляж, зараз я вам покажу, до речі, дуже великі пробки тут. Називається цей пляж Playa del Pueblo. Дуже класно, що вони зробили такий доступ для людей. Всім доброго ранку. Ми вже зібралися. Нагадаю, що ми знаходимося в Мексиці. Зараз в Тулумі на декілька днів приїхали. І зараз в готелі збираємося на сніданок і вам також покажу. У нас тут срач трохи. Як тобі спалося? Добре. Добре. Пішли? Дивись, там навіть кокоси є. З мамусечкою моєю. Зараз будемо маргариту на сніданок пити. Чекаємо в черзі. І ось тут написано, що у нас limited capacity. Не на всіх гостей є місце для сніданку. Можливо, щось не фокусує. Можливо, треба приходити раніше. Але ж хочеться і поспати. Тож сказали 5 хвилиночок, можливо 10, почекати. Самостійно можна взяти фрукти, хлібчик, також йогурт. Там, начебто, буфет, люди самі набирають. І основну страву ми вибрали омлет. Тобто там різні варіації яєць можна замовити окремо, і ти чекаєш на замовлення. Тут тостовий хлібчик, тут ось такі, пиріжки маленькі, булочки. Можна взяти йогурт з гранолою, фруктики. Ніночка каву робить. Ось, але чогось стаканів нема. Є ще апельсиновий сік. Вон там ще папая є. Все, виходимо з готелю. Ось це наш транспорт на сьогодні. До речі, дуже зручно, коли є ось такий багажник. Можна речі всі покласти і не перейматися. Перша наша зупинка – це археологічна зона Тулума. Відомі руїни Майя прямо на узбережжі. Ми приїхали сюди на байку, вони знаходяться досить недалеко. До речі, сюди також можна дістатися на маршрутках, вони ще називаються колективо, як я вже казала на початку цього відео. Вони їздять майже з будь-якої частини міста, або, звичайно, що взяти таксі. Але хочу нагадати, що в Тулумі немає звичайних застосунків для таксі, тому доведеться ловити машину на вулиці. І ціни тут, чесно кажучи, кусаються. Купили квиточки, ось так ви заходите, коштує податок і вхід в парк 300 песо, і вас ось так везуть на таких вагончиках, можна доїхати до руїнів і також доїхати до цього, скажіть мені, в музей і на пляж потім поїдемо. Коли я планувала цю поїздку до археологічної зони Тулума, я дізналася на Google Maps у відгуках і побачила цілу дискусію про додатковий квиток в так званий Ягуар парк. Зараз я вам його покажу. Ось він. Тобто ви коли приїжджаєте, вам треба заплатити 300 песо за Ягуар парк і на гольфкарі можете доїхати до археологічної зони, ось вона, і також потім на гольфкарі поїхати вздовж
також пляжів. Дуже багато людей цим не задоволені. Основна причина – це те, що в Мексиці взагалі доступ до будь-якого пляжу повинен бути безкоштовний. А тут фактично ти платиш саме за вхід до пляжної зони. Ну і звичайно, що за користування туалетами і гольф-каром. Дуже багато людей, загалом мексиканців, не задоволені такою ситуацією, тому що дуже багато треба тут купити квитків і так далі. Але наскільки я знаю, якщо ви хочете просто піти на пляж, то вас пускають одразу. Тож, наприклад, якщо ми завтра з мамою підемо сюди на пляж, нам тут сподобається, ми, я так думаю, пройдемо без ніяких проблем. І ще одна черга, і знову треба купити квитки. Знову чекаємо. Але хто з гідом, я думаю, що у них квиточки заздалегідь куплені, тож вони одразу проходять. В цьому місті до 18 століття, перед тим навіть як Мексику захопили іспанці, ще жили люди, уявляєте? Тобто майя існували до 18 століття. Та й насправді і зараз кажуть, що майя, вони якби не вимерли. Це мексиканці, їх можна впізнати за типовою зовнішньою ознакою. Вони більш низького зрісту і мають таке, трошечки відрізняється від інших мексиканців обличчя. Тож, насправді, якщо ви приїдете в Мексику, можна зустріти ще внуків майя. А ми заходимо через ось таку зону. Це навколо міста захисна споруда, як форт, якщо казати. І ось ми потрапляємо в місто. Місто, яке раніше називалось не Тулум, а Зума. Ось так от. Також в парку дуже багато ось таких тваринок. Ягуан. І дивіться, як вони адаптуються під колір каміння. Можна навіть і не помітити, що вони тут сидять. Як їх багато. Одна. Он, дивіться, далі. Ще одна. Сюди повертаємо, ось маленька. І он там велика. Бачите? І спускаємося. Отут одна. Ось ще одна. Дуже багато ягуан. І ось ще одна охороняє тут такий туристичний об'єкт. Пройшли трохи далі і вже починає відкриватися ось такий вид на море. І ми підходимо до найголовніших тут споруд майя. Це були їх храми. Також кажуть, що вони використовували ці споруди як, скажімо так, по-сучасному, як маяки. Так, lighthouse. Ось взагалі, звичайно, що можливо треба брати з собою гіда, щоб він вам, хто любить ось такі історичні моменти, щоб він вам розповів. Ось. Але так, погуляти, подивитися краєвиди. Ми запитали у чата GPT про це місце. Дізналися щось цікаве, тож дуже рекомендую обов'язково сюди завітати. Тулум був дуже важливим для майя саме як портове місто. Завдяки своєму розташуванню на узбережжі тут проходили торгові маршрути уздовж Карибського моря. Саме звідси перевозили сіль, какао, тканини і контролювали частину морської торгівлі. Саме місто було добре укріплене. З 3 сторін його оточувала кам'яна стіна, а з 4-ї – море. І що важливо, всередині цієї території жили не всі. Тут знаходилися храми, адміністративні будівлі і місця для ритуалів, а звичайні мешканці жили за межами стін, у більш простих будинках. На території міста багато храмів, і вони були центром життя. Тут проводили обряди, приносили дари богам і спостерігали за небом. Релігія майя була тісно пов'язана з природою.
Вони вірили в богів сонця, дощу, вітру і вважали, що від їхнього настрою залежить урожай і життя людей. Тому різні ритуали були важливою частиною їхнього повсякдення. Ще один цікавий момент: майя дуже уважно спостерігали за небом. Вони могли передбачити затемнення, створювали складні календарі і орієнтували свої споруди відповідно до руху сонця. Якщо уявити це місце кілька століть тому, це не просто руїни, а доволі організоване місто з центром для ритуалів і влади, з активною торгівлею і житловими районами навколо. Саме тому Тулум вважають одним з ключових прибережних міст майя. Тут переплітається і стратегічне значення, і релігія, і повсякденне життя людей. Зараз сіли тут у затінку трошечки відпочити, тому що насправді дуже сильне сонечко. Зараз вже 12:30, тож, знаєте, зараз саме той час, коли треба десь йти в затінок, тому що дійсно дуже-дуже спекотно. Звертайте на це увагу. З собою не можна проносити бутилки з водою, можна тільки брати термос або спеціальні чашки багаторазові. Ось тоді у вас буде водичка. Ми, на жаль, цього не зробили. Хоча в мене є термос, не знаю, чогось ми забули про це. Тут нема де навіть купити водичку. Зараз ми гуляємо цим містом. Руїни Тулуму, раніше воно називалося Зама. Взагалі варто сюди приїхати, обов'язково. Це, мені здається, такий хайлайт Тулуму 100%. Коштує, як я вам вже казала і показувала, 310. Це вхід в Джагуар парк, і це вам дозволяє користуватися туалетами. Також ви можете їздити на електрокарах, і потім вхід на руїни 210 ще. Тобто ось у нас виходить 520 з людини. Ну, взагалі, мені здається, воно того варто. Хоча я дуже багато негативних відгуків бачила на Google картах, тому що кажуть, що цей Джагуар парк – це щось взагалі нове. За що беруть гроші? Ми так пішки дойдемо до руїн. Навіщо нам цей електрокар? Не знаю. Можна взяти додаткового гіда. Ось, бачите, він розповідає і показує вам. Ну, я думаю, що це, хто любить історію, чому б ні. І он там ще зараз підійду, покажу вам. Можна з іншого боку подивитися на руїни за допомогою човна. Он, дивіться. Але я насправді не бачила екскурсії, можливо, десь треба окремо шукати в туристичному агентстві. Я думаю, що види супер і дуже захоплюючі. Ну і все, друзі, дивіться, ми вже обійшли майже все місто майя, яке називається Тулум. Дуже приємна прогулянка, нам дуже сподобалось насправді. Мамуль, тобі сподобалося? Рекомендуєш людям? Дуже гарно, каже. Трохи спекотно, беріть з собою термос обов'язково, бутерброди, снеки. Не будьте такі, як ми. Не робіть таку помилку. О, ще тут якась кімнатка. Саліда, 160 метрів. Можна вийти там, можна вийти там. Зараз подивимося. Так, тут вихід. І тут якась, ой, господи, і пляж. Ми підемо на пляж зараз. Знайшла, де можна взяти водичку, 35 песо. Звичайна водичка. І тут ось це маяк, який побудували майя. З цього боку у нас відкривається ось такий вид.
Від маяка можна туди піти на пляж, який я вам вже показала. А можна поїхати на електрокарі, який входить у вартість квиточка. Вон, бачите, люди йдуть пішки, це десь хвилин. Оцей пляж Санта-Фі, ви можете бачити трошечки. А далі там Парадісо. Ось. Ми зараз, не знаю, ще не вирішили як. Сіли в електрокар і їдемо на пляж. Поїдемо на інший пляж, тому що там є ресторани, хочемо щось пообідати, перекусити. Ось чекала десь, хвилинки 3-4 на електрокар. Достатньо часто вони тут ходять. У мене такоси з рибкою, а у мамулі супчик тайський. Навіть не знаю, буде зараз куштувати з креветками. Все дуже гарно виглядає. І найкрасивіше тут, звичайно, що море. Але бачите, трошечки тучки, хмаринки збираються, отам навіть вже почався дощ. Але, сподіваюся, ми зараз встигнемо поїсти. Всім смачного, якщо ви також обідаєте, або вечеряєте, або снідаєте. Це почався дощ, біжимо в закрите приміщення. Ой, дивіться, скільки там людей вже біжуть. Трошечки не встигли пообідати. Але це надає цьому місцю таку, знаєте, особливу атмосферу. Дуже, дуже прикольно. Їли, було смачно і дорого. Ось, почався дощ, ми вже десь півгодинки чекали, а він все ніяк не закінчиться. Вирішили трошечки пройтись, або, може, зараз одразу підемо, мабуть, що на електрокар. І все, мабуть, що з цього парку. Я думаю, що я вам все показала. Мама каже, все, треба йти назад. Тож на пляжі, на жаль, ми не покупалися і не повідпочивали. Але, погода це таке. Але в цьому є, мабуть, що своя така цікава атмосфера. Бачите, у мене тут такий захисний капелюх і рубаху одягнула. Дощик закінчився трохи, і ми все ж таки вирішили подивитися на Плая Парадісо. В перекладі це перекладається як райський пляж. Ти готова до райської насолоди? Так. Мама засмутилася, що ми не поплавали, але може зараз ще й встигнемо. Хтось навіть приїхав на байку. Взагалі це заборонено, є тут парковка також. Можливо, для цієї парковки вам потрібне резервування готелю-ресторану. І ось Плая Парадісо. Парадайс. Рай. Райський пляж. Українців не зупинити. Я вирішила не плавати, тому що дуже багато водоростей. Я думаю, що це пов'язано навіть не з сезоном, а можливо, тому що шторм трохи. Ось, але мама, як ви бачите, її не зупинити. Людина приїхала в відпустку і не втрачає можливості взагалі ні одної, щоб насолодитися морем. Навіть якщо море трошечки
бушує і ось таку красу виносить на берег. Learn to be brave, see the other side. Won't you lead me there? Have no fear. Close your eyes and Дуже нам сподобався рибний ресторанчик. Він має такий дуже достатньо простий інтер'єр, але тут адекватні ціни, дуже свіжа риба, нам навіть її показували. І ось таке меню. Лобстери коштують за 1 грам 1 песо 80. Да? Тобто 180 за 100 грам, 1800 песо за кілограм. Ми вчора куштували восьминіга 330 песо. Сьогодні зараз от чекаємо, замовили сівіче. Середньо взяли мікс восьминіг і креветки. Є також коктейлі з креветками або з восьминігом. І ще усіляка рибка. Ось дивіться, ми ще взяли catch of the day, що сьогодні зловили. Зараз будемо куштувати. Ще є така рибка, ще є агуачілі, не знаю цю страву. Вибачте, якщо не так кажу щось. Ось, тобто, мені здається, тут ціни адекватні і все дуже-дуже свіже. Адекватні ціни на напої, лимонад за 45 мексиканських песо, водичка, не бачу, скільки водичка коштує, чизкейк 60, пудінг, взагалі дуже адекватні ціни. Якщо ви п'єте алкоголь, то, наприклад, апероль 180, мохіто 200. Рекомендую це місто нам. Ми вже другий раз за нашу відпустку у Тулумі тут приїхали сюди вечеряти. Тут у нас севіче, дуже велика порція, хоча це середній розмір. Я думаю, треба було маленький брати. І ось така рибка. А зараз будемо їсти. Приїхали в ціноти, точніше це комплекс цінот. Тут є 2 або 3 ціноти. І також у вартість входить буфет, тобто буде шведський стіл, обід. Напишу, як називаються ось ці ціноти, тому що я не запам'ятала, якщо чесно. Тут є, ой, дивіться, тут є собачка. Кошабочка тут є. Да, ти такий добрий пес, привіт. Тут є переодягальня, є магазин, де можна щось купити. Є душ. Душ, до речі, обов'язково необхідний при відвідуванні сенотів. Нас тут взагалі нікого немає. Ми тут одні, уявляєте? Але я так розумію, що приїдуть люди і автобуси туристичні десь об 11, о 12. Але наразі ми тут з Ніночкою Миколаївною тільки удвох, і ще песик є. Це наші такі будуть перші сіноти у Мексиці. А їх тут насправді дуже і дуже багато. Тут більше, я не знаю, тут 1000 цих сінотів. Все, залишаємо те, що нам не потрібно в локері. І йдемо приймати душ, тому що намагаються вони таким чином зберегти природу, щоб змити усі крема, бактерії, можливо, щоб максимально берегти природу від забруднення. Одягнули на нас ось такі напівжилети. Сказали обережно, дуже слизько. Вчора і сьогодні вночі був дощ. Сінота називається ось так. Маріпоса. Вон мамулькін вже спускається. І я вже бачу, о май гад, цю неймовірну красу. Взяла навіть маску. Можливо, з маскою поплаваю. Ми прийняли душ. Ух ти! Зараз я вам це покажу. Взагалі класно, нікого немає, ми перші тут. Чекаємо, я думаю, зараз прийдуть туристи, тож намагаємося насолодитися ось такою унікальною можливістю. Це, можна сказати, наш приватний сенат. На ці, не знаю, 20 хвилин.
класно! О Боже! Водичка, до речі, не дуже холодна. Навіть можна поснорклити. У нас з собою була маска, тут також можна взяти її в оренду. Вон, мама насолоджується підводним життям цього сеноту. Обережно треба бути. Ой, тут так темно. Пещеру запливаємо. Тут камінчик, бачиш, ми на камінці. Ага. Добре, що ми Заплили в печеру. Тут мишки живуть летучі, але ми не будемо сильно галасно тут розмовляти, щоб їх не турбувати. Я думаю, коли тут є сонечко, тут взагалі дуже гарно переливається водичка. Але, як я вже вам сказала, що зараз хмаринки і дощ. А он, Ніна, дивіться, прям зайшла вон туди далеченько. Ну так, цікаво, дуже цікаво. Взагалі нікого немає. Наш приватний сенот. Таке ось чудо в Мексиці. Дощ пішов. А у нас такий є захист природний у вигляді пещери. Почався дощик, а ми сховалися тут в печері і чекаємо, поки він закінчиться. Мамуля! Така ось краса. Як вчасно ми сюди зайшли, що встигли сховатися. Взагалі неймовірна атмосфера. І навіть те, що пішов дощ, взагалі не псує це чарівне місце. А ще тут є ось така таємна печера, точніше вхід в печеру. Якщо зробити отак, буде видно. Дивіться, посеред сеноту така краса. Зараз трошечки треба пройтися до другого сеноту. В цьому комплексі їх 2. Ось, не знаю, думаю, що метрів 100 бачу по доріжці, що треба прогулятися. Але атмосфера класна. І якщо ви думаєте, що нам холодно, то ні. Йде дощ, немає сонця, але нам взагалі не холодно, дуже комфортна температура. Комплекс оцей називається Канаксамая. Маяте. Ось так називається цей комплекс. Правила є особливі. Не можна ниряти, не можна смітити, не можна бігати, не можна курити. Обов'язково треба брати з собою лайф-джекет. І можна заходити тільки з гідом. А гіда у нас нема. Не знаю, ми зайшли так, нам ніхто нічого не сказав. Також треба обов'язково, бачите,
в душ сходити і щоб у вас були ось такі спеціальні тапочки. Ну, для плавання, для дайвінга. Вон Ніночка моя вже пішла, каже, офігеть, офігеть. Ось, і я зараз також. Тож, якщо їздите в Сенота, обов'язково ось такі капці. Я їх ще, мабуть, що з Таїланда або з Філіппін з собою усюди беру. І вхід. Боже, мені, якщо чесно, трохи страшно. Там є світло? Ага, каже, там є світло. Зараз подивимося. Ну, тут просто справжня печера. Ой, якщо чесно, трохи страшно. Ма, що там? Боже, як страшно, як страшно. Обалдеть, ви подивіться на це. О, яка краса. Ще тут є буфет, який входить у вартість. Дуже непоганий, ми вже спробували і дійсно дуже смачно. Ось такий супчик традиційний, називається він соппа де тортилья. У мене тут також курочка, овочі, рибка смажена і ось така якась закуска ще. Входять також напої у вартість. Все свіженьке, ось тут можна подивитися, що можна взяти зі стартеру. Також можна там курочку смажену взяти, свинина є і риба є. Ось, все дуже чистенько. І, виявляєте, зараз вийшло сонечко і приїхало дуже-дуже багато людей. Це був наш останній день в Тулумі, і загалом ми провели тут 3 дні. І, чесно кажучи, нам дуже сильно сподобалося. Звичайно, були і не зовсім приємні моменти. Кілька разів траплялися ситуації, коли нас намагалися трохи обманути на гроші, але про це я детальніше розповім окремо. І загалом поділюся, на що варто звернути увагу, коли ви подорожуєте Мексикою. А тут на відео ми вже йдемо до автобуса назад у Плая де Кармен, де зараз живемо. І ось це вигляд звичайних нетуристичних вуличок. На жаль, як і в багатьох країнах, туристичні райони і місця, де живуть локальні місцеві жителі, можуть досить сильно відрізнятися. А вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Зараз алгоритми працюють не дуже передбачувано, у мене взагалі немає переглядів, тому буду дуже вдячна і мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мій канал лайком або коментарем. І до зустрічі у наступних відео.